Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні 24 травня 23-го року і показую вам свій такий невеличкий, скромненький, але найулюбленіший мій піанарій. Буду знімати його декілька раз за цей сезон, тому що півонії зацвітають не одночасно. Це з однієї сторони і дуже добре, тому що період цвітіння він так продовжується. Було би печально, якби вони всі зацвіли в один день, верніше, в один раз і відцвіли, і все. А так один сорт змінює інший, і це дуже цікаво і дуже гарно. Тому зараз покажу ті, які в мене вже зацвіли, які вже на підході. Наприклад, ось це моє, я прямо аж танцюю, пританцьовую біля нього. Це сорт Квіцин. В минулому році він там дав мені пару квіточок, я дала заквітнути і одразу ж обірвала, там зробила світлини. Дуже хвилювалася, чи це саме цей сорт, тому що це вже повернення, так сказати. Тобто я купила цей сорт декілька років тому. Він в мене зацвів. Виявилось, що це взагалі був не він. Там взагалі був не сортовий якийсь звичайний. Я написала в той питомник, мені зробили повернення. І ось я чекала, і в минулому році там було пару квіточок. Я ще, так знаєте, були думки, щось вроді і нібито і схоже на квіцин, і нібито ні. Але я розуміла, що перше цвітіння, тому чекала, питала у фахівців, мені підтвердили, сказали, що так, це він, треба чекати далі. Чекала. Звісно, що по листю це він, по бутонам це вже. Ось, і бутонів багато в цьому році, багато скільки, навіть можна їх порахувати, раз, два, чотири, шість, сім. Сім бутончиків на такий кущик, в принципі, хай буде. Хочеться, я знаю, що треба їх обрізати. Я знаю, що можна було б в цьому році лишити там два, три максимум, але я лишаю всі. І вже... Я ж кажу, пританцьовую біля них, тому що дуже мені хочеться вже побачити цей сорт, це цвітіння. Я так довго його шукала, я так хотіла його, так хотіла, і ось він в мене є. Вже підтверджений, з минулого року мені фахівці сказали, що це він, просто треба чекати перше цвітіння, це ще не показник. Далі, Кароліна Констабль, неперевершена красунечка, це, я ось не пам'ятаю, чи квітнула вона в мене минулого року, чи ні. Мені здається, що так, було теж одна чи дві квіточки, я точно не пам'ятаю. Тому що це також новиночка. В цьому році ось такі квіточки, вони ще не досить великі, тому що, знову ж таки, видно, що це доволі такий молоденький кущик ще. Але квіти, відтінки, кольора... Зараз скажу аромат, є чи нема. Так. Зазвичай не всі ітогібриди приємно пахнуть. Цей класний. Цей класний, прикласний. Мені сподобався. Дуже гарний. Так, далі. Не всі в мене сорта тут є підписані. Треба буде... Наприклад, Каролінку я знімала окреме відео, і я не знала назву сорту, це ж потім побачила, колишек стояв взагалі біля іншого кущечка. Так вийшло, переставила. Наприклад, ось це я не знаю. Теж видно, що якийсь класний по листю, прям видно. Мені дуже подобається такі стовбури, дивіться, як він гарно стоїть. Стоїть прям, прям ого-го. І не падає. А хто це, я не знаю.
Тут дивлюсь, поруч щось, видно, якась півонія була, що копала. Дивлюсь, з бутончиками. Щось тут залишилось. Ну, будемо бачити. Афіна. Афіна в мене після поділу, тому такий маленький кущик, зовсім нікудишній. Але квітнув. Афіна сама-сама перша завжди. Кожного року афіна квітне сама перша. Тут в мене в цьому році всі кущики досить такі маленькі, молоденькі, куценькі, тому що всі вони ділились в минулому році. В цьому році в мене не буде півоній на поділ, на жаль. Але буду сама милуватись. Отак от бачите, так хожу і сама ж ті колишки ногами буцаю, потім не можу знаходити. Це показує я Pink Hawaiian Coral. Знову ж таки, хто знає цей сорт, ось дивіться, я зараз тримаю, то зрозуміє, що це взагалі ні про що, це не розмір для цього сорту. Цей сорт має досить великі крупні квіти. Досить гарний, але ну, за рахунок того, що ділила в минулому році, тому він ось такий. Ось такий. Знову ж, чекаю цвітіння кірінмару, багато квітів. Він в мене ще не квітнув, але я в минулому році вже там одну поділочку продала. Мене випросили. Випросили, тому що він в мене ріс в одному місці, і я пересадила. Коли пересаджувала, це позаминулого року, я чекала цвітіння, але мені так довелось, мені треба було пересадити, я ж вже всі сюди садила. І його також. Тому, коли пересаджувала кущ, він мене прям сам розвалився на два. Ну, я так їх поруч посадила, і в минулому році він не квітнув. У мене там одна жіночка прям ну, дуже випросила. Я просто знаю, в кого я купувала цей сорт. Я знала, що він буде 100% по сорту. Вибачаю за тавтологію, тобто пересортиці я знала, що не буде, тому продала. І оце от він вже в мене в цьому році буде квітнути. Подивіться на ці бутони. От просто подивіться навіть на ці бутони. Це ж краса. Вони такі класні, дивіться. Вони як цукерочки якісь. Вони прям дуже-дуже. Вже видно, що це сорт той, що треба. Ну, я, в принципі, і не сумнівалась. Так, тут у мене квітнула. Забула, знімала окремо. Квіточки, ну, це оце остання квіточка, вона не махрова. Ці були, ось ці три були махрові. Зараз, якщо знайду, Blushing Princess, це було перше цвітіння, я дуже задоволена цим першим цвітінням, бачила, показували дівчата деякі свої, не у всіх одразу получаються махрові квіти, у мене були класні, от прям класні, це от одна остання, не махрова, але я задоволена, дуже, дуже гарний сорт. Ну і пастель Еліганс. Перше цвітіння також знімала окремо, декілька разів знімала. Буду об'єднувати в одне відео, щоб показати. Я не знаю. Просто бракує слів. Ну, тобто, в ньому прекрасно все. І кольора, і запах, аромат його, і емоції, які він дає. Ну, бо це Еліганс. Класний. Просто клас. Тут поруч в мене Peter Brand. Ось має заквітнути. Це вже не новинка. Він в мене давно, вже декілька раз його ділила. Так, хто в мене тут ще? First Arrive цвіте. Також це не новиночка. У мене, в принципі, новинок і немає. Це тільки Кароліна, Принцеса і Пастель Еліганс. Всі решта це мої. А ні, ще в мене
Ще в мене є одна, чекаю цвітіння. Peter Brand. Класний. Класний, прикласний. Хочеться, звісно, щоб наросли кущики всі, понаростали, щоб були великими. І так, знаєте, щоб як вже знімаєш кущ, то знімаєш прямо кущ. Гарний, багато квітів, щоб на ньому, щоб були квіти такі, як потрібні, по сорту, великі, крупні. А так, як ми постійно ділимо, ну що ж, ну за потреби, звісно, за потреби, я би їх і кожна з нас, і кожен із нас, хто купує, звісно, хотілося б милуватись самим. Таке життя доводиться ділити, а собі насолоджуватись і немає коли. У мене є мрія, і я декілька разів це робила, але, знову ж таки, за браком коштів продавала. Тобто, я коли ділила півонії, я там продавала поділки і собі залишала по два кущечка. Тобто, я хотіла собі посадити окремо піонарій, такий, щоб я його не чіпала. Тобто, щоб для мене це було для мене, вони квітнули, наростали, щоб вони були з великими гарними квітами, величезні, щоб я могла знімати. Ну, так ніколи не виходить. Ну, от, шкода, звісно. Я думаю, що колись я до цього прийду, колись я так зроблю. От така краса, друзі. Тут ще в мене посаджені еремуруси. Дивлюсь, що деякі еремуруси в мене пропали. Я, на жаль, їх не підписала. У мене тут 4 сорта були. Тут і гігантський в мене був, рожевий, і білий був. Це такий з дорогих. Боже, в мене ні, вже так голову напекло. Жах. Зараз вже тікаю. Білий, рожевий був, помаранчевий і жовтий. Якісь пропали, на жаль, не знаю. Я еремуруси дуже люблю, тому подивлюсь, які в мене пропали, обов'язково собі куплю. Якщо в мене якогось не буде, то я обов'язково куплю. Мені подобаються всі квіти, такі, от, знаєте, з свічками, які дають свічку, і вони прям, ну, не знаю, чому так вийшло, я дуже люблю такі. З цієї ж причини я люблю і кніфофії. Також у мене тут кніфофії посаджені, декілька сортів карликових, але також тут деякі зовсім нікудишні, багато продавала, ділила, собі лишала саме нікудишні. Ну, деякі, дивлюсь, що навіть під питанням, чи вони прижились чи ні, тому що, ну, зовсім нікудишні лишала. І що? Я дуже хочу сюди, саме в цю клумбу, посадити аліум. Високий, саме високий. Не садити тут багато різних сортів не хочу я. Я хочу один сорт, саме високий, посадити. Я думаю, що це буде дуже-дуже гарно. Не думаю, а впевнена, переконана, і так і буде. До речі, я ще тут не показала вам. Не знаю, який це в мене є. У мене, до речі, будуть деякі сорта, в мене будуть на продаж, тому що я полишала з минулого року, в мене деякі будуть на осінь. Ось, ще ж, красуню, ледве не пропустила, як я так могла. Це Джулія Роуз. Джулія Роуз також після поділу, після пересадки. Ой, я її обожнюю. От в кого, але в неї, подивіться, які переходи відтінків, друзі, це щось надзвичайне. Дуже-дуже-дуже гарна квітка. І мало того, що, ну, це от сьогодні квіточка відкрилася. Кожного дня вона змінює колір і досить таки кардинально. Тобто я навіть не можу пояснити і розказати, на які кольори вона змінюється. Так, як мені потримати? Тут і сонечко хочеться показати вам. Отака красунечка. Також після поділу особу тут і нема що показувати, але не показати я її не можу. Все, друзі. Так, там в мене, бачите, вже тут більш-менш порядок, але ще треба траву пообирати. Отакий задній дворик
піонарій. Далі буду знімати ще інші сорта, які зацвітають. Тому далі буде. Я люблю так казати, друзі, далі буде. Все, разом до перемоги. Пока-пока. Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні 26 травня 23-го року. І я вам показую знову півонію Ітогібрид Джулія Роуз, як вона змінює колір. У мене досить такий маленький кущик і дуже маленькі квіточки в цьому році, тому що півонія кущ після поділу ділила в минулому році. Тому на розмір квітів не звертайте увагу. Я хочу показати саме кольори, саме те, як міняє колір. Знімала, я вам показувала. Ось це та квіточка, яка зацвіла перша. Дивіться, яка вона зараз, як вона змінює колір. І ось ця квіточка, яка сьогодні відкривається, вона ще зовсім повністю не відкрилась. Але подивіться, яка це краса. І ось нам на одному кущику, подивіться, як гарно це виглядає. Коли це вже дорослий кущ, коли великі такі гарні квіти, а не такі от після поділу, да, як у мене зараз. Подивіться оцей глянь. Гляньте, які. Не знаю, не видно. Я не бачу на камеру, я не знаю, чи передасть. Тут і жовті, якісь перламутрові, і рожеві кольора. Ну, дуже гарний. Так, і коли це вже дорослий великий кущ з великими квітами, це щось неймовірне, друзі. Я дуже рекомендую цей сорт. Він має обов'язково бути. Він дуже гарний. Джулія Роуз. Все, друзі, пока-пока.